В Запоріжжі з 27 по 29 жовтня мав відбутися перший регіональний етап всеукраїнського конкурсу професійно-технічної майстерності WorldSkills Ukraine. Нагадаємо, учні середніх та вищих навчальних закладів, що здобувають технічні спеціальності, можуть позмагатися між собою в масштабному проєкті, генеральним партнером якого в Україні є компанія MetInvest. Втім, 18 жовтня область увійшла до червоної зони, тож із проведенням заходу доведеться зачекати. У зв'язку з цим та через те, що частина учасників конкурсу, а це у нас 102 особи, є неповнолітніми, тому було прийнято рішення про не зміну формату саме, а про перенесення терміну проведення першого регіонального етапу. Тому що безпека та здоров'я дітей для нас є найголовнішим. І з огляду на епідемічну ситуацію в Україні, в Запорізькій області буде призначено точну дату проведення конкурсу. Скоріше за все, це буде листопад-грудень 2021 року.